сирно-морквяний пудинг, хнелі зі сметанно-томатним соусом та зрази з яловичини у вершковому маслі. І це не ресторанне меню. Так годують малечу у дитячих садках Дніпра. Чи подобаються смаколики дітям і чи не вдарила їхня вартість по гаманцю батьків, дізнавалась Наталя Пономаренко. А сьогодні в нас на обід рибні кнелі тушковані в томатно-сметанному соусі та яблука запечені, які вичахають вже на полуденок. Смакувати не лише корисні продукти, а й смачні дітям подобається. Дітки, хто перший їсть? Я! Мені подобається ваше хлібно-салі і борщ, і запечені яблука. Мені подобається рибна котлета і салат. За харчування 35 тисяч маленьких дніпрян відповідає приватна компанія. Цьогоріч вона оновила страви у всіх садочках. Вихователі кажуть, діти майже нічого не залишають на тарілці. Скажеш, от цю котлетку попробуй, це з Макдональдсу, або сало, це от якась там намазка добра, вкусненька. І вони так їдять, їм подобається. Батьки кажуть, питають, що давали, що так діти просять купувати. Та меню не нове, кажуть у Держпродспоживслужбі. Деякі страви просто готують по-іншому або замінюють. Розробляють їх разом із лікарями, інженерами-технологами, батьками та завідувачами. Дійсно, є трохи там страви заміни. Наприклад, якщо раніше років 5 у дитячому меню запеченого гарбуза або страв з гарбузом, їх практично не було. На сьогодні ми бачимо, що практикується запечений гарбуз, запечені яблука. А чому би ні? Це теж досить такі цікаві страви і вони є корисними. У садочках кажуть, із оновлених цьогоріч страв – гречана каша з овочами, вітамінний салат, овочеве рагу та зрази з яловичини. Меню повторюється кожні 2 тижні. Навчіться готувати ті страви, пропонуйте дітям ті страви, які є в дошкільному закладі. Зрозуміло, що дітки, як тільки приходять, якісь страви для них звичні, якісь незвичні, але запропонувати різноманіття страв – наше завдання. Це і виховує смак дітей. Та з новими стравами зросли і ціни. У яслах вартість харчування збільшилася майже на 3 гривні у день, а у старших групах – на 6. Трохи менше, ніж половину загальної суми сплачують батьки. Наталія Пономаренко та Віталій Правдюк. Деталі.